Є знижки на Дефлюс Сільвер. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Дитячі ігри у багнюці. Під відео, де малюки з дитячого садочку у Данії плескаються у болоті, розпочалась дискусія. А чи безпечно дозволяти своїй дитині гратись у брудній землі? А що, обов'язково діти мають бути як свині? Розвиватися нормально не можна? Нормальні люди привчають дітей до охайності та акуратності. А у вашому ж дитинстві Європи не було? А з калюжами як? Бо я постійно в них влазила. Приходила додому мокра, брудна, мама сварила. То може ліпше дозволити дитині, відповідно одягнувши та після викупавши, так погратися, чим постійно забороняти? Дивний розвиток дитини. Одна справа по калюжі побігати, а не у багнюку посадити та ще й у садочку. Дитяча та сімейна психологиня Оксана Сашенко запевняє, це не лише безпечно для малюків, а й корисно. В першу чергу для їх всебічного розвитку. Коли дитина отримує свій тілесний і кінестетичний досвід, вона розвивається набагато швидше і краще, аніж ті, хто просто спостерігає збоку. І таким чином ми можемо бачити, що можуть рости майбутні архітектори, фізики, хіміки, археологи, дослідники, тому що вони отримали цей досвід і право на своє можна. Упевнена, брудний одяг завжди можна випрати, а от отримати унікальний досвід від ігор для майбутнього дітки можуть лише поки маленькі. Дослідження світу і розвиток дитини набагато цінніше, аніж річ, котру тим паче ці діти переростуть. Проте під час подібних ігор із брудом варто бути обережними, каже педіатр Анастасія Шалевицька. Хоч бруд сам по собі не несе загрози, варто подбати про здоров'я дитини. До прикладу, не можна дозволяти дітям після стрибків у калюжі ходити з мокрими ніжками, бо ж вони можуть застудитися. Звичайно, якщо дитина, наприклад, бавиться в калюжі, в бруді, то бажано так розраховувати, щоб, наприклад, ви могли одразу перевдягнутись. Не варто нехтувати і вакцинами, бо ж у багнюці є бактерії, які через дрібні порізи чи рани можуть потрапити в організм дитини. Дитина має бути щеплена. Дитина має бути щеплена, якщо ми говоримо в аспекті ігор в багнюці, то в першу чергу вона повинна бути щеплена від правцю, тому що якраз в землі може жити збудник правця. І обов'язково дотримуватись правил гігієни. Звичайно, дійсно в пріоритеті, щоб дитина цю землю, в якій вона в бруді, в якій вона грається, не прямо їла, не прямо брудними цими руками одразу їла їжу. Але ми розуміємо, що такі самі ризики є, коли, наприклад, дитина є в звичайній пісочниці, наприклад, обладнаній. Саме тому варто установити певні правила ігор на вулиці, каже дитяча психологиня, і дає поради, як пояснити їх дитині. Найкраще і найгнучкіше допомагає нашій психіці справитися із ось цим навколишнім світом – це дозвіл із умовою. Можна, але. Можна в калюжу, але у резинових чобітках. Можна в багнюку, але там із пластирем на ранці. А чи дозволяють українські матусі та татусі гратись своїм діткам у бруді? Ми з оператором приїхали на один з дитячих майданчиків у столиці. Багнюки тут немає, однак є пісочниця, в якій активно граються дітки. І що цікаво, батьки не забороняють діткам ось так забруднюватися під час ігор, і ми жодного разу не чули фрази там «чи не грайся», «чи я тобі забороняю». Тобто батьки абсолютно нормально відносяться до того, що їхні дітки ось так забруднюються під час ігор. Ми також показали відео з данського дитячого садочку батькам і запитали їхню думку. Андрій відповідає, саме зараз його дворічний син Марко грається у пісочниці. Гратися сину дозволяє, але слідкує, аби той не поранився. Також на прогулянки з собою завжди носить змінний одяг. Ми теж граємося на сильно сухому пісочку, так що якось бачите, теж де мокро, де не мокро. Це діти. Побачили, вчасно забрали, продягнули, да і все.
За інтерактивні ігри для дітей і Юлія. Вважає, що для таких пустощів і створено дитинство. Нам, дорослим, потрібно вчитися так радіти життю цим калюжам, грязі. Це добре, це круто, це класно. Тож, чи дозволяти дітям гратися у піску та багнюці – вибір за вами. Головне, щоб малюки були здоровими та щасливими.